Нагрудним знаком за розвиток Закарпаття, за високі досягнення в спорті, розвиток і пропагування фехтування серед молоді та з нагоди Дня фізичної культури і спорту урочисто у камінній залі «Ова краю» нагородили срібну призерку Паралімпіади 2024 Надію Дьолох. Це був такий шлях, де купа людей підтримували і бажали цього, так? І то була пророблена за ці роки шалена робота. І ми зараз бачимо результат тої роботи, тому що це така історична медаль, бо вперше в історії Закарпаття привезена паралімпійська медаль в наш край. Так? І я дуже пишаюсь цим. Це була найголовніша моя мета. Так? Я дуже люблю фехтування, це моє життя. Так? І я дуже хотіла досягти тої цілі. Так? І шукала різні можливості, і саме це мене мотивувало, так, кожного дня там робити крок для того, щоб здійснити свою найзаповітнішу мрію. Надія Дьолох каже, це командна медаль і спільна перемога. Дуже вдячна кожному, хто приклав зусилля до цього, демонструючи силу духу, єдність і бажання, аби про Україну почули на міжнародній арені. Це нас об'єднало, і біль за народ, за те, що робить наш сусід, кожен спортсмен, представляючи Україну, піднімаючи наш прапор на міжнародній арені, маючи перемогу завжди, і так само і я наголошували на те, що ми там завдяки хлопцям, які нас захищають від агресора, який вбиває наш народ. І хочу сказати, що я помітила таку річ, що український народ, він є дуже сильний. Вдячні хлопцям за те, що вони там стоять і ризикують, і жертвують своїм життям. За те, щоб ми тут жили в безпеці, так? І звільняють нашу Україну від агресора. Очільники Закарпатської ОВА та обласної ради також вручили значки майстрів спорту України із зимових видів спорту Серафиму Драгуну та Олександру Алексику. Крім того, грошові нагороди отримали учасник Паралімпійських ігор у 2024 році у Парижі Микола Райський, тренерка Оксана Рапанець та срібний призер Чемпіонату світу з парабіатлону Сергій Романюк. Вже так за 10 років війшов в ритм, що виходиш холоднокровно на старт і думаєш про старти, про біатлон, про стрільбу. Є мандражик маленький, він не відчувається. Приємно повертатися додому, на Закарпаття, Ужгород, привітання, все, приємно. Особливо, коли зустрічають тебе з Олімпійських, Паралімпійських ігор, чемпіонату світу, приємно і дуже дякуємо Закарпаття. Ці відзнаки – це визнання високих результатів і подяка за наполегливу працю, каже Мирослав Білецький. Шануємо і цінуємо ваш внесок у розвиток спорту, у формування іміджу нашої країни, яка рухається до перемог всупереч зовнішнім обставинам. Спасибо вам всім, ви молодці, Срібна земля і вся Україна пишаються досягненнями закарпатських спортсменів. Попереду ще чимало гарних результатів та нових вершин. Тож успіхів і наснаги їм у цьому.